Це Мигін, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Денисе, я вас вітаю. Вітаю. Тож, що російські окупанти розганяють у захоплених містах і селах? Як вони намагаються схилити до співпраці на свій бік українців в окупації? Звісно, Росія працює досить серйозно. Вони поставили для себе амбітну задачу переробити українців в росіян. Тому пропаганда ведеться ними тотальна. Їхні інструменти – це постійне повторення тих самих меседжів, які мають від цього стати правдою. Наприклад, один з основних – це те, що в 2014 році в Україні стався державний переворот, і тому від цього все почалося, виник цей конфлікт. Хоча насправді всі ми знаємо, що це брехня. Янукович збіг з України, у нас був легітимний парламент, який переназначив вибори, відбулися президентські вибори. Але навіть якщо подивитися на виступи Путіна, він це постійно, цей фейк, розповсюджує по всьому світу. Відповідно, так само намагаються запрограмувати і людей на окупованих територіях. Ну і, звісно, історія про те, що 8 років бомбили Донбас, да? Так, це те, що вони так само повторюють. І, на жаль, багато людей в це вірить. Про те, що це саме українці обстрілювали мешканців, мирних мешканців на Донбасі. Відповідно, коли люди бачать, що вбили людину, вони починають на це реагувати так, що все, ми нікому не пробачимо це Україні, ми маємо відділитися. І тоді виникає питання, а насправді кому це вигідно, що вбивають мирних мешканців, наприклад, в тому самому Донецьку? От нещодавно знову 6 людей загинуло. Чи це не робиться спеціально для того, щоб розпалювати, постійно розпалювати ненависть в Україні? Адже Україні це точно не потрібно. Так, ну просто вони розганяють ненависть так на окупованих територіях. І я знаю, що на окупованих територіях загарбники просто позбавляють людей правдивих джерел інформації. Да? І втім, там починають швидко поширювати свої якісь газети, не знаю, листівки. Невже вони вірять, що люди, яких фактично утримують поза їхньою волею, ледь не в заручниках, да, будуть читати ті газети і вірити тому, що в них пишуть? Тут ми маємо справу з так званим стокгольмським синдромом, коли якась сила, коли захоплює і починає підкорювати людину, то в принципі, багато людей мають таку психіку, що вони скоріше будуть закривати очі на правду і вірити неправді просто для того, щоб вижити. Ось саме так, от як терорист, Росія і досягає своїх результатів, що люди просто кажуть, ну не чіпайте мене, ну добре, ви так кажете, хай буде так. Це по-перше. По-друге, грають на сентиментах того, що Росія асоціюється у багатьох людей з молодістю, з Радянським Союзом, починають от ті відчуття, які діти мають до своєї батьківщини, вони починають просто експлуатувати для того, щоб обманювати зараз людей. Казати, а ось пам'ятаєш, як було в дитинстві, пам'ятаєш свого батька, а він же ж вірив Радянському Союзу, ось і ти маєш повірити тепер Москві. А навіщо окупаційна влада знищує книжки там в бібліотеках? От якої мети вони намагаються цим досягти? Насправді це дуже такий цікавий конкретний кейс, який показує, що Росія поводить себе тут у нас з нами саме як нацисти. Вони ставлять свою націю, російську культуру настільки високо, що вони вважають, що будь-яка інша нація просто не має права на існування. Відповідно, книжки – це уособлення української нації. І для того, щоб у людей просто відбити будь-яке бажання цікавитися Україною, вони намагаються їх залякати, що навіть до книжок не можна доторкатися. І це показує, наскільки, в принципі, було преступною, злочинною ідеєю Росії взагалі знищити Україну як націю. В
своїй статті для «Української правди» ви зазначали, що окупанти не намагаються сподобатися і полюбитися українським громадянам, хоча є такий метод підкорення, да? А вони просто намагаються зробити так, щоб вони звикли до них, до тієї думки, що в них тепер нова влада. Невже це так працює? Один з основних інструментів – це постійне повторення, що все вже вирішено, ви ні на що вплинути не можете, тут буде завжди Росія. Спротив безполезний, тому просто змиріться. Відповідно, ось намагаюся просунути цю ідею постійно серед людей. Для цього використовують різні методи. Наприклад, те ж саме залякування. Тобто, коли людей, хто, наприклад, починає противитися, їх викрадають. Ви знаєте, купа є випадків, коли люди ведуть свій тік-ток. Наприклад, в Херсоні була жінка, і тільки за те, що вона вела тік-ток і казала, що вона чекає України, її викрали, побили і змусили її записати вибачення про те, що тут буде завжди Росія. Тобто вони вважають, що якщо вони змусять людину повторювати, що тут буде завжди Росія, це якби щось змінить. Да, це вчителька, я пам'ятаю цю історію, її двічі викрадали росіяни, да, і дійсно змусили це зробити. Але ж ви зговорили про Херсон, вони теж стверджували і плакати розвішували, що тут, як там було, Росія тут назавжди. Да, вийшло, що вона там лише до листопада. Ну, тут нам легше. З нашого боку правда, на нашому боці правда. Є міжнародно визнані кордони України. І поки Україна не відтвориться, ніякої нормального життя не може бути. Тому що це просто неможливо, адже є правда і вона переможе. І щоб Росія не вигадувала, якби не проводила свою дезінформацію, але ми пам'ятаємо, що Радянський Союз, він ще більше випустив книжок там про комунізм і так далі, але якщо це за цим не правди, то воно все одно відімре з часу. В своїй пропаганді окупанти ще й часто використовують відзеркалення ідеології. Вони протиставляють російсько-українському. Чи дійсно ці маніпуляції заходять людям? Це такий простий прийом, коли в Україні починає з'являтися якась тема, для того, щоб росіяни не сприйняли це, вони роблять таку ж саму тему тільки в Росії. Ну, наприклад, от з нещодавніх прикладів. Вчора Путін заявив про те, що українці розстрілюють тих, хто відмовляється воювати. Насправді ми знаємо, що купа випадків, коли росіян розстрілювали всіх цих ЧВК за те, що вони там якось, наприклад, не йшли в лобові атаки. І, відповідно, коли вже буде такий випадок і дійде до росіян, росіянин відразу каже, та ні-ні, це ви переплутали, це таке навпаки, це таке є в Україні. І так в усьому. І це, в принципі, це такий метод, який працює. Ну, навіть починаючи з такого найочевиднішого, коли солдати напивалися і вбивали українців, і ми намагалися донести, ну це ж жахливо, як таке може бути вбити просто цивільного, не контролюючи себе. У росіян вже була готова відповідь про те, що це ж українці обстрілюють, це українці вбивають людей в будинках, це українці ховаються. І тому да, доведеться докласти час, зусилля, щоб розказати людям, як все це було насправді. Окупанти говорять, що якщо ви хоч якось взаємодіяли з нами, то для українців ви вже зрадники. Наприклад, якщо людина виїхала на територію Росії, то їм там починають розказувати, а ви знаєте, що в Україні прийняли закон, за яким ви вже несете кримінальну відповідальність за те, що ви виїхали в Росію. І це на будь-якому рівні. Якщо там якась іде взаємодія, ну все, ви ж тепер вже для України, ви вже вороги. І це така маніпуляція, тому тут і Україна має чітко проводити інформаційну політику і розподіляючи дійсно колаборантів і людей, які були змушені так чи інакше взаємодіяти. Да, і люди ж повірять, тому що в них лється в Росії такий просто потік брехні, що просто
в якусь адекватну інформацію вже потім важко повірити. А чи є такі ідеологічні українські речі, які Росія не може вивернути на свою користь? Ну, умовно кажучи, такий козир у рукаві, який можна використовувати, аби повертати тих людей, які довгий час були в окупації? Ну, як нас вчить маркетинг, завжди треба працювати з тим, що є правдою. А що в нашому випадку є правда? В нашому випадку правда, що в них є режим, який 20 років керує Росією, який захопив, який є окупаційним режимом на Росії. А тоді, як в Україні є реально демократія, у нас змінюється влада, у нас є повага до людей. І якщо ви хочете, щоб ви, ваші діти, жили у вільному суспільстві, ви маєте протистояти режиму. Бо ми бачимо, що там, де цей режим, а це кегібіські, фактично вихідці з більшовицькою ментальністю, які досі тримають ленінів по всій території Росії, в кожному місті стоїть цей істукан. При тому, що половина росіян знає, що Ленін – це маніяк і це фанатик, який вбив мільйони-мільйони, закатував росіян, його ідеології і так далі. Відповідно, якщо це режим, то він рано чи пізно має закінчитися, цей режим. І ми нарешті всі наші люди мають спробувати, як це жити в демократичній країні. Як це бути відкритим світу? Бо Росія – це зараз країна, яка повністю закрилась для світу і яка в усіх бачить ворогів. То як краще все ж таки в інших бачити друзів чи в інших бачити ворогів? Давайте спробувати пожити відкритим суспільством для всього світу і розвиватися не постійно, не починаючи війни. Загарбники використовують відмінні наративи для молоді і для людей віці? Для старших людей вони придумують якісь свої фішки. Наприклад, що Україна змушує на території, на які вона звільняє, вона змушує людей платити якісь нереальні комунальні платежі за всі можливі, по всім можливим позиціям. Ой, звісно, люди там деякі починають цього боятися. Також вони розказують, що куди приходить ЗСУ, це там зникає вода, ну це там починаються обстріли. Тобто, ну фактично вони якби тероризують цим. Молодь, вони намагаються залучити в якісь свої активності в конкурси. Напиши майбутнє Росії, виграй поїздку в Росію. Там вони зустрічаються з молоддю, значить, з російською молоддю, і відповідно. Молоді люди один одному подобаються, та це кажуть, що Росія погана, бачите, що це ж хороші хлопці, вони такі от добрі, вони так до нас ставляться. Ну, намагаюся запускати ось такі якісь активності для того, щоб, наприклад, залучати дітей на спортивні змагання. Вони організують регіональну співпрацю між російськими регіонами і окупованими українськими регіонами. Пробують запустити через громадські організації, ну, умовно громадські організації, понятно, що вони всі під контролем влади, якусь співпрацю. Тобто, звісно, для них вони зараз вчинили злочин, і вони намагаються тепер показати, які вони хороші, щоб цей злочин хоч якось хоч би для своєї совісті прикрити і сказати, та ні, все ж таки ми хороші. Угу. А от щодо території, за вашими оцінками, пропаганда окупантів відрізняється в різних регіонах? Ну, якщо порівнювати, наприклад, ті території, які зараз під окупацією від лютого, і території Донбасу і Криму? Звісно, тому що у людей інше сприйняття України. За 8 років багато що змінилося, і на новоокупованих територіях люди по-іншому сприймають. Тому зусилля йдуть, великі йдуть зусилля саме на ці території. Створюються там телеграм-канали. Тобто вони в кожному місті відкривають відразу купу телеграм-каналів, щоб там проводити свою пропаганду. Ще один з таких акцентів їхніх. Зараз вони запустили програму «Пушкін», російська мова, значить, от грають на тому, що
От ми вам повернули російську мову, і ось великий письменник Пушкін, як же ж ми без нього? Ось, і фактично використовують культуру, вони самі якби виходить, що зробили культуру знаряддям своєї злочинної політики, а потім дивуються, чому ми боїмося там Пушкіні, умовно кажучи. Ну, тому що ми бачимо, що зараз це не просто Пушкін в руках путінського режиму, це інструмент для того, щоб вбивати людей. Чимало українців мають рідних на окупованих територіях і намагаються підтримувати із ними зв'язок різними доступними способами. От як цим українцям донести до своїх рідних правду, яку викривляють окупанти? Якими, не знаю, словами, формами оперувати, щоб люди в окупації не вірили загарбницькій владі? Ну, головне, треба сказати, що все буде Україна, що міжнародно визнані кордони України повернуться, що справедливість переможе. І питання тільки в часі. І треба підтримувати людей, треба спілкуватися з ними, треба надсилати їм матеріали, там, те, що вам цікаво, підтримувати зв'язок. Ну, взагалі, в принципі, я б до всіх українців звернувся більш активно, якщо це цікаво вам, вести соціальні мережі, виступати зі своїми думками, писати статті. Якщо ви науковець, то пишіть популярні статті, віддавайте їх в ЗМІ. Тому що для нас, для українців, навіть інформаційна війна – це якби народна війна. Якщо в Росії це режим, який там придумав, запустив і потім все це повторює по 150 разів, то українці можуть тільки протистояти цьому тим, що кожен з нас буде спілкуватися між собою і буде казати, де правда, де неправда. Да. І головне – спокійно доносити правду і не вступати у якісь суперечки непотрібні. Я тут додам швиденько, що людина дуже складно її переконати, якщо в неї інша позиція. Тому ви можете спочатку спробувати з нею посваритися. Ну, це теж всі ми люди, ми на це маємо право образитись і так далі. Якщо хочете, потім ви можете повернутися до стосунків просто вже як з рідним, відділивши політику, наприклад, на якийсь час. А потім, коли у вас знову повернеться якась довіра між собою, ви можете, наприклад, там ще раз повторити свою позицію там спокійно, просто намагатися все ж таки пояснити, що вас обманули, що від України не йде загроза Росії, що там від Заходу не йде загроза Росії, що це просто от лож, брехня, яка від того, що вона подається, що начебто це правда, люди починають це вірити. Захід хоче захопити Росію. Для чого ви це взяли? Так, просто трохи потрібно подумати. Я вам дуже дякую, Денисе, за ґрунтовну розмову. Денис Самигін, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був з нами на зв'язку, а марафон триває.